Любі друзі, усім доброго дня! Сьогодні в нас 17 червня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати вам дуже урожайний сорт черешні, дуже солодка черешня, досить ранного, раннього терміну дозрівання. Зараз покажу, як вона грузиться врожаєм. Це в мене ця черешня водоносе, бачу, я плоди вже два роки. Це залишився сорт від бивших хазяїнів. Це я купив собі новенький участок, зараз покажу. В тому році, у февралі місяці, посадив трохи дерев, поспилював багато дерев, а це залишилося одно дерево. В тому році, думаю, скуштую, попробую. спробую. Якщо не подобається, спляві її. Черешня дуже врожайна. Тут ніде нема ні в кого черешень. Оце вона, вона одна цвіла і отак ось файно запилилася. В тому році скуштував, спробував. Дуже вона солодка. Із всіх черешень, які я куштував, вона нагадує по сахару тільки черешню Big Star. Ось яка гарнюля. Правда, назву сорта я не знаю. Я думав в тому році, що це може бути усадібна черешня, приусадібна, але, ну, я так розумію, вона крупнувата для усадібної. Це якийсь інший сорт. Шпаки дуже не трогають її, бо м'яка щільна, хрустка в неї, і вона така. Овство вона теж доволі непогана. Ось так виглядає. Зверху донизу, там я чуть виски пообрізав, щоб показати, яка загрузка. Зараз нарву її, Попробуємо, який смак скуштуємо, розріжемо, покажу, яка м'якуш у неї. Ну і покладемо на віса, побачимо, яка вага. Який розмір? Дуже вона гарна, гарна і смачна. Нарвав трохи черешень, зараз подивимось, яка вага. Є невеличке прохання до вас, підписники. Ставте, будь ласка, не забувайте лайки, це дуже допомагає моєму каналу у розвитку. Хто не підписаний, підписуйтесь будемо знімати. Нові відео, буде цікаво. Ну, ось гляньте. Плоди мають вагу десь 10-11 грамів. Доволі непоганий розмір. Для ранньої черешні. Вона в обичні годи, от в тому році вона була на 7 днів раніше, десь 10 червня. 13 грамів. Доволі непоганий розмір. 11. Немаленька. Ось у руці. Середня вага, я так розумію, то десь десь 10-11 грамів. Великі подяки є. Ті, що більші, ну загрузка велика. Ой, впала. Не хоче. 10. Так. Ну ось така вага, отакий мають вигляд черешеньки. Давайте зараз розріжемо, побачимо, яка м'якош. Ця черешня така хрумка. Ось такий має вигляд. Розрізані плоди. Мені вона подобається за те, що вона дуже, дуже солодка. Ось так. На білому фоні, щоб було видно, яка вона. На вигляд. Отак, От хай. Так, ну і давайте побачимо, який в нього в неї сік. Такий розовенький. Теж багато соку. така давайте скуштуємо. <смір> солодка, солодка. М'якош хромка, горчинки немає. Дуже вкусний сорт, дуже мені він подобається. Я в тому році я його як спробував, скуштував, я ще зробив три дерева собі. За те, що вона добре опиляється без всяких опителей, бо тут немає ні в кого черешень. Це раз. І по-друге, що вона дуже солодка і хрумка і доволі рання. Черешня дуже класна, але не знаю назви. Може хто знає, підскажіть. Відпишіться в коментарях, було б цікаво взнати. Так, всім дякую за увагу. До наступних відео, до наступних роликів. Пока-пока.